21 лютого поточного року російські пропагандисти розповідали про візит Путіна на Казанський авіазавод, де проводять модернізацію або виготовлення нових стратегічних бомбардувальників ще радянського зразка Ту-160М за програмою «Відтворення». Особливий ажіотаж викликав той факт, що в аташку Кремля було показано одразу 4 начебто нових Ту-160М у одному ангарі. Це викликало хвилю спекуляцій, оскільки деякі московицькі пропагандисти намагалися висунути припущення, що всі ці 4 літаки є новими, що могло б вказувати на певний стрибок у можливостях російського військово-промислового комплексу. Проте пізніше російські медіа прийшли до певного консенсусу, заявивши, що Путіну показали 2 модернізовані бомбардувальники Ту-160 та 2 нових борта, складених за програмою «Відтворення». Це взагалі вписується в загальну картину, де, зокрема, виробник випустив 2 нових Ту-160М з цехів протягом 2022 року, які ще не були офіційно передані до складу так званих військово-космічних сил Російської Федерації, і навіть немає повідомлень про виробництво таких бомбардувальників у 2023 році. Однак зараз російський «Центр аналізу стратегій і технологій» на своєму неофіційному блозі висунув дещо відмінну версію, згідно з якою російський військово-промисловий комплекс фактично зробив не 2, а 3 стратегічні бомбардувальники типу Ту-160М у період з 2022 по 2023 включно роки. За цими висновками, Путіну показали 2 літаки цього типу з серійними номерами 902, бортовий номер 22 червоний, і 903, бортовий номер 23 червоний. Літак під номером 22 червоний був випущений з цехів виробника в грудні 2022 року, а перший політ відбувся влітку 2023 року. Щодо літака під номером 23 червоний або 903, він, за заявами, був складений трохи пізніше і наразі ще не піднімався в повітря. На жаль, деякі деталі цих тверджень варто розглядати як мінімум серйозно, оскільки це може вказувати на потенційні можливості російського військово-промислового комплексу у поповненні флоту стратегічної авіації так званої Росії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.